выстрелил с другой стороны. Тут у меня дом прикрывает дерево, специально полетел, обошла ракета. Полетела вот эта, но приемная. Доставали. Ну, в общем, то есть наши же сотрудники не побросали никого, там, к аппарату, друг друга. Орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня, Кима Віталія Олександровича, голову Миколаївської обласної державної адміністрації. Нагороджено орденом за мужність 3 ступеня Сінкевича Олександра Федоровича, Миколаївського міського голову. Удалить.